Добрый день, друзі! Ось знову я знімаю відео, як мені держава повертає борг по пенсії 2018 року. За 6 місяців вона мене заборгувала. І так як президент-гарант теж відоси знімає, я теж. Ну, тільки він там розхвалює все, що все добре, все приростає, щось там роблять. Влада бореться і хоче, щоб для краще було для людей. Так ось я йому нагадую, що яке може бути покращення. Я вже не кажу, що там людям, он шахтарям не платять пенсію. І там депутат Шахов Сергій звертався, як кажуть, в стіну горохом. Горох відскакує. Так те зверне, що заплатити шахтарям зарплату. То і держава, бачите, і не платить пенсію вже. Я ж кажу, скільки хто дивиться моє відео, я вже знімав. І ось тут у мої звернення я вже знімав. І ось було звернення 8 листопада 2020 року, от 15:54. І є номер, ми там 115-43, ну, бачите хто. І головний пенсійний фонд України в Київській області. Прийнято для, до розгляду. Так ось уже сьогодні 7 грудня, місяць пройшов, і там, хто читає звернення оці, тут написано, коли звертаюся на цю лінію гарячу, урядовий контактний центр, то пишеться, що тут 10 днів і мають 10-15 днів. Розглянути цю заяву, прийняти рішення, вирішити це питання. Ну і такі, коли тяжкі справи, лі, трудні, як кажуть, то місяць здається. Ну, ось місяць пройшов, вже ніхто не відповідає так. Хоча раніше, що були розглянуті, він написано розглянуто, все це було відписки. Відписки. От. Так що гаряча, урядова гаряча лінія теж уже дає збой, то хоч відписки вчасно присилали, а тепер вже і ні, і відписки вже не пишуть, як кажуть. Влада веде себе ганебно, вона не плаче та вже і пенсії. Я кажу, і не звертає на це уваги. Борги, що накопились, люди вмирають, судяться. Через цю виконавчу службу теж не можуть забрати кошти по невиплатам як пенсії, так і зарплат. Тому що я вже в своє відео знімав, хто дивиться, там написано, що до кінця 2020 року уряд прийняв постанову не виплачувати борги. Тому от така ситуація. Тому вони усі мовчать, а всі оці керівники держави з великими зарплатами, судді, прокурори, всі розповідають, як вони гарно працюють для людей.
А спитаєте мене, як я з цим борюсь? Ну, ось так ось. Дивіться, як я це роблю. От відкриваю кабінет міністрів. Ну, як, що я можу зробити? Як я можу достучатися до влади? Відкриваю на Фейсбук кабінет міністра України. Тут вони вже пишуть щось. Все гарно в них. З ним Збройних сил України. Дякую за мою честь, силу, відвагу. Я теж дякую воїнам, але не цій владі, яка оце витворяє і цинічно оце робить, а сама, не теж не тільки мені пенсію не платять, вони ще й шахтарям, як і цим воїнам, аточникам там не виплачують всі виплати. Так що я отак от пишуть, зв'яжіться з нами. Ну, ось, я відкриваю. Ось електронне звернення, я їм вже написав. Ось воно. Відповідь прийнята до розгляду. Відповіді місяць прийшов, нічого. Ну що ще робити мені? Пенсію мені не повернули. Я кажу, вже майже 3 роки. От, як борг за 6 місяців пенсію не повертають. Тому це не працює. І що ще я можу зробити? А можу я зробити це от тут, в своєму YouTube-каналі. У мене відео зняти вже багато. От. Тому я отак беру і шукаю їх багато. Держава не віддає борг по пенсії. Ось відео є. Моє. Держави немає. Держава в смартфоні. Це все. Тут я все вже розповів. Тому я всі ці звернення я відсилав зараз знову на їхню сторінку. Відправлю це своє відео. От, Конституцію не виконує держава. Ось я отак беру, копірую і Кабінету міністрів ось сюди вставляю коментар. Може він і не так тут доречний, но як я можу? І відправляю. О. Все, не вдаю по пенсії. Далі шукаю. У мене тут. Кому ще можна відправити? Міністерство соціальної політики. Пенсійний фонд України. Ось. Відкриваємо. Тут теж будуть писати зараз, як все гарно. Видають ви пенсії. Все пишеться, що у них все тут провів до страхового стажу. Все. Ось. А їм я. Що я можу сказати? Не платять пенсію, я вже сказав. Так. Головна, ну. Ось, Пенсійний фонд України, 4, ну от ви бачите самі, да? Сьогодні спрямо 6,1 мільярда гривень. Забезпечено пенсії грудня за загальну суму 8,5 мільярда гривень. Ну що? І їм сюди я вставлю це. Свій коментар. Хай читають. Може, совість у чиновників пробудеться, і вони виплатять борг по пенсії за 2018 рік. І отак я во всі оці, і в Кабінет міністрів, ну, всюди, і в Верховну Раду, і відсилаю
такі свої відео. Як точні, як гарант. І гаранту, ну і всім. Я вже про це знімав, не хочу повторюватися. Оце така моя боротьба. Я не можу щось таке зробити. Ну, от надіслав я і в пенсійний фонд Київської області. Ось таке відео своє. Держави немає. Ось відкриваємо його. І тут, ну, хто хоче, подиви. Влаштувалися всі, працюють на ці, хто воює всі найманцям там. Так що ж, сім'ю кормити ж треба, каже. Оправдовуються. Це поліція, буду повторюватися, прийшов мій тато, коли він судився з державою про дітей війни. Я не хочу по то, хто може подивитися відео, де я там розповідав про це. Я про свій досвід, як працює держава. Я ось можу сказати, мені 61 рік, і можу сказати, що є Україна, як країна, вона є і буде. Це я знаю і вірю, що оцю всю наволоч корумповану ми колись приберемо, що оці 29 років все керує нами, оці від першого до останнього президента, і оці всі вони призначають на посади. Цю корумповану систему, яку обіцяв зруйнувати Зеленський, але не зруйнував за цей рік і не буде він руйнувати, я бачу, по його діям. Тому я вірю, що Україна буде. Вона була і до нас, і буде після нас. А як держави поки що немає. Є набір чиновників, маса, я не знаю скільки, мільйон їх там державі служить, чи більше. Це статистику прогуглити, ну, десь, кажуть, більше мільйона чиновників, державслужбовців. Ось цей апарат весь є, а з усіма усіми структурами, може, і до 2 мільйонів, це вже і війська, і маю... Ну, не буду я, дивіться, відео, тут я багато, тут в описі теж я відео знімав на цю тему. Як Саакашвілі каже, треба... Так що... Буду затягувати відео це. Ось така моя боротьба за свої права. І поки що результату не дає 3 роки. Всім і на радіо українське звертався, і куди я тільки не звертався. Ну, я вірю, що... що я цим своїми діями донесу до суспільства про нашу таку владу, яка 20-30 років майже грабує українців. І люди будуть добиватися того, щоб влада працювала на людей, на народ України. Як в інших країнах демократичних, цивілізованих. І маю надію, що так і буде. Ну а поки що буду знімати я оці відео свої. Проте, не знаю, вирішиться це питання чи ні. Тому що по пенсіям, що здає, я ось знімаю, вже багато помирало людей. Отак боролися. Ну, знайомий є, так і не дочекавши від держави виплат по боргам. Ну, надіюсь, що на моєму цьому прикладі люди теж будуть боротися за свої права.
Чиновникам я не вірю. Я вже відео знімав, чиновники, я вас презираю. Називається то таке відео. Тому що всі оці структури, всі чотири гілки влади, вони на людей не працюють. Вони працюють на олігархів і на самих себе. Ганьба такій владі.